Подробиці у цьому випуску. У Криму затримали кримського татарина. Окупаційний суд не задовольнив апеляцію у справі Хізбут Тахрір. Суд ненадлежаще подготовил дело к апелляционному рассмотрению. Російський кінорежисер закликав звільнити Олега Сенцова. Вітаю! Час новин на телеканалі АТР, 29 березня, 1126-й день анексії Криму, у студії Ескандер Маметов. У Криму викрили активіста. В окупованому Сімферополі біля так званого Верховного суду Криму люди у масках схопили Беляла Аділова. Він прийшов в якості слухача на досудове засідання у справах проти кримських татар. Адвокати повідомляють, нині Аділов знаходиться в управлінні слідчого комітету окупованого Криму. Йому закидають застосування насильства щодо представника влади. Раніше слідчі викликали його на допит телефоном, проте прийти без офіційної повістки він відмовився. Представьтесь, кто вы? Опа, вы выбили мою камеру. А может, вы его воруете? Попочка вы воруете, Скажите, куда увозите его? полиция, представились. Не, понятно. Нет, а документы не показывали. Вы выбили мою камеру. Свідки викрадення повідомляють, що поліція намагається тиснути на них, бо вони приїхали написати заяву щодо Аділова. Активістам, що свідчать про викрадення, запропонували здати відтиски пальців та слину на експертизу. Перевірили їхні телефони. У поліції кажуть, що все це стандартні процедури для написання заяви до поліції. Это не является обязательным, во-первых, да, во-вторых, то есть я этого, и не должен, проходить. То есть я туда пришел заявить, а не в качестве какого-то обвиняемого. То есть это, честно говоря, как ущемляет, мою честь, да, и мое, как достоинство, да. Окупаційний суд відхилив апеляцію у справі Хізбут Тахрір на продовження арешту. Так званий Верховний суд у Криму залишив у силі рішення у справі 5 сімферопольців, яким закидають участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. 7 березня Київський районний суд окупованого Сімферополя виніс постанову про продовження запобіжного заходу до 11 червня 5 фігурантам цієї справи – Емілю Джамадєнову, Заїру Абдулаєву, Теймуру Абдулаєву, Айдеру Саледдінову і Рустему Ісмаїлову. Допустим, социальные связи обвиняемых. Это в первую очередь, что наиболее характеризует, это количество детей. У Изира 4, у Тимура 5, у других там 3 и так далее. То есть суд не слышит и не указывает количество детей, не указывает семейное положение, женат или холост. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз не керував мітингом 26 лютого. Про це розповів свідок захисту Рустем Енанов. Він разом із іншими приїхав до стін Верховної Ради Криму, аби підтримати цілісність України. Енанов, так само як і інші свідки захисту, стверджує, що мітинг відбувався мирно, допоки не почалися провокації з боку представників проросійського мітингу. Чийгозу окупанти закидають організацію масових заворушень під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Свидетель пояснил, что видел Ахтема Чийгоза, который проходил вместе с Чубаровым внутрь двора. Однако Чийгоз не совершал никаких жестов, не давал никаких команд, указаний. У сторонников Меджлиса никогда не существовало никаких секретных азбук, жестов и так далее, как указало обвинение. У Криму знайшли тіло зниклого Енвера Авуша. У лісі поблизу села Корінне Курманського району виявили тіло зниклого 18 березня 54-річного мешканця села Дрофіно Сейтлерського району. Кримськотатарські волонтери кілька днів шукали Авуша. Рідні чоловіка повідомили, що він інвалід другої групи і не спілкується з чужинцями. Російський режисер Олександр Сокуров закликав Росію звільнити кримчанина Олега Сенцова. Кінорежисер висловився і проти силового розгону мітингарів у різних містах Росії у неділю.
Про це він заявив під час промови на церемонії вручення премії Ніка, яку він отримав в номінації «Честь і гідність». Олександр Сакуров – заслужений діяч мистецтва і народний артист Росії. У березні 2014-го митець виступив із заявою, в якій закликав росіян припинити війну з Україною та поважати бажання українців жити окремою державою. Сегодня я хочу сказать, что я жду решения от президента, ответа на вопрос, который мы обсуждали, судьба Олега Сенцова. И президент сказал, что он будет думать над этой проблемой. Но я это говорю, потому что я, так же, как и многие из нас, в воскресенье смотрели то, что происходило в стране. И мне кажется, что государство совершает большую ошибку, ведя себя столь фамильярно с молодыми людьми, с школьниками, со студентами. Сенцову в Нью-Йорку присудили премію американського пен-центру. The Washington Post повідомляє, що кримському режисеру і політв'язню Олегу Сенцову присудили щорічну премію Барбари Голдсміт «Свобода писати». Переслідування Сенцова вона назвала яскравим прикладом нетерпимості до інакомислення з боку уряду Путіна. Щорічну нагороду Барбари Голдсміт американського пен-центру вручають в'язням сумління, які опинилися у надзвичайно складних обставинах. Президент України Петро Порошенко засудив обстріл невідомими Генерального консульства Польщі у Луцьку і доручив правоохоронцям терміново вжити всіх заходів для розслідування і встановлення винних. Цієї ночі невідомі з гранатомета обстріляли будівлю дипломатичного представництва. Через обстріл пошкоджений дах і розбите вікно. На момент вибуху у приміщенні нікого не було, ніхто не постраждав. Служба безпеки України повідомила, що слідство розглядає декілька версій вибуху у будівлі Генерального консульства Польщі у Луцьку. Серед них і терористичний акт. Крім того, в СБУ заявили, що напад міг бути вигідний Росії і висловили сподівання, що такі дії агресора не зможуть вплинути на взаємовідносини між дружніми українським і польським народами. Хліб на крові. У Києві переселенці зі Сходу та столичні активісти заблокували ресторан «Огород», що належить родині депутатки парламенту так званого ЛНР Зінаїди Наден. За словами організаторів, прибуток від цього ресторану йде на свинець проти українських солдатів. Учасники акції символічно поставили труну перед входом до ресторану, а вікна залили кров'ю. Это понятная реакция на сепаратизм в Киеве, когда здесь бизнес людей, которые убивают наших парней на Востоке, процветает, и они зарабатывают деньги. Люди спокойно ходят сюда кушать, быстрее всего не зная, что это за место. Зинаида Найден в свое время украла весь резерв, госрезерв по хлебу, захватила Луганск-Волынь и таким образом обеспечивала ополченцев во время войны всем необходимым. Также Зинаида Найден заявила о том, что готова ополченцам выплачивать зарплату в то время, пока они будут воевать против украинских солдат. До Євробачення 2017 залишилося трохи менше місяця. Мерія взялася активно ремонтувати метро та дороги на лівому березі Києва. Пісок, плити і бруківка. Будівельні роботи, ремонт доріг тривають. Околиці виставкового центру, де відбуватиметься Євробачення 2017, приводять до ладу. Тут буде в нас тротуар із ФЕМа. От зараз у нас вже розкладка є. Зараз от встановлюються поребрики, потім будемо основу робити. Будівельник Олександр з Житомирщини знімає верхній шар асфальту. Каже, на спілкування часу немає, роботи дуже багато. Спішимо і треба торопитися. Будуть гарненькі дорожки будуть. Ми ставимо перебрики, ось такі, нові тільки. Порозкладали і будемо їх ставити. В кожного своя робота. Мешканці столиці скаржаться, ремонт треба було починати раніше. Тепер будівельники поспіхом дороги зроблять, проте неякісно, запевняють деякі. Інші жителі Києва вірять обіцянкам Кличка. Я полагаю, что Кличко все сделает. Я верю ему, и уверен, что Евробачение будет нормально. Якщо може навіть встигнуть, але не дуже качественно.
получится. Тут постоянно очень много людей, вот, соответственно, мне кажется, им мешает. Каждый раз что-то где-то ломается. Встигнуть зробити найосновніше, але, звичайно, так, як має виглядати Київ, на жаль, не встигнуть, бо треба починати заздалегідь. Всім було відомо, що Євробачення буде рік тому назад, чому б не почати це півроку назад, а не останній місяць. Загальний цьогорічний бюджет на ремонт доріг майже 1,5 мільярда гривень, кажуть у мерії. До приїзду гостей обіцяють все стигнути. Говорити про те, що ми б їх не робили, якби не було Євробачення, не є правильно. Вони були в планах, можливо, ці плани трошечки зараз скориговані в зв'язку з тією подією, яка на сьогоднішній день має відбуватися. Буде обов'язково річний трамвайчик, він буде ходити від Поштової площі безпосередньо до виставкового центру. Дороги у мерії обіцяють відремонтувати до 1 травня. Кажуть, встигнуть висадити дерева, квіти та клумби. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Ісматов та Асан Емінов. Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Муслімом Умеровим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Будьте з АТР. На все добре.